9 днів та 7 годин триває оборона України від російських окупантів. Цієї ночі бої точилися на Сумщині, а на Харківщині українці пішли в контрнаступ. Наші воїни змогли повернути контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Яка ситуація в Херсоні та інших містах України? Дивіться в наступному сюжеті. Дві доби погляди усього світу були прикуті до Запорізької АЕС. Цієї ночі управління атомною електростанцією повернули під український контроль. Але російські військові контролюють периметр об'єкту. Про це повідомив радник голови Міністерства внутрішніх справ Вадим Денисенко. А от у Тростянці на Сумщині російські військові обстрілювали цивільних цієї ночі. Станом на 4 березня є 11 жертв, заявив міський голова Юлій Бова. Окупанти уганяють з підприємства у громадян грузовий транспорт. Хотіли угнати грузовики ритуального бюро ПП «Фрік». Не вийшло, розстріляли всі авто. Ховати людей ні на чому. Крім того, росіяни не допускали поховати загиблих і померлих. Їх вже 11 чоловік. Пересуватися з мікрорайону в мікрорайон небезпечно. Напруженою була цієї ночі ситуація на Волині. Голова патрульної поліції Євгеній Жуков повідомив, у Шацькому напрямку затримали десантника з Білорусі. Він запевняв, що перейшов на бік України. Затримали люди, викликали прикордонники. Каже, що перейшов на бік України, бо не хоче воювати з нами. Розказує про позиції, про кількість військ на кордоні. Експерти розповідають, ресурсів Росії вистачить хіба що до 6 березня. Далі потрібно буде організовувати постачання, а це складний і тривалий процес. Тим часом, за домовленості другого раунду перемовин в Україні мають організувати гуманітарні коридори для евакуації місцевих з гарячих точок. Голова облдержадміністрації Київщини Олексій Кулеба каже, у владі наразі немає офіційного підтвердження. Про режим тиші говорити надто рано. Це Біла Церква на ранок 6 березня. Щойно стався ракетний удар. Влучили в приватний сектор. Зараз шукаємо людей. А ось як виглядає цей народний опір. Буде водить, Васьок, буде водить, дивиться. Наразі вже більше ніж 66 тисяч чоловіків повернулися з-за кордону, щоб захищати свою країну. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Іванна Грисимчук, 7 канал.